Над оживленням цієї графічної картини Ільдара Яхіна студентка Марія Ізбаш працювала упродовж 3 тижнів. Застосувала технологію доповненої реальності. Дуже важливою задачею було те, щоб не доповнювати роботу ніякими своїми елементами та кольорами. Бо ми повинні були показати задум автора, саме Ільдара Яхіна, та не спотворити цю ідею. Частину робіт цієї експозиції обладнано анімацією, частину доповненою реальністю. Проєкт на літній практиці виконали студенти Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Усі ці роботи раніше виставлялися у Харкові і друкувалися в каталогах. Єлизавета називає їх золотим запасом міжнародного трієнале екологічного плакату «Четвертий блок». Концептуально нам хотілося показати, що плакат, навіть якщо він статичний, просто роздрукований, в ньому настільки багатий потенціал, що можна зробити на тлі, грубо кажучи, одного зображення, цілий додатковий світ, так, додаткову реальність. Посеред експозиції – друкарський верстат. Буде спеціальна людина, яка буде показувати, як це працює. Потім цей плакат можна роздрукований зібрати собі в постерзін. Тобто ви забираєте з собою додому не просто флаєр, а концептуально важливу річ, яку ви самі і зробили. Виставка супроводжує відкриття музею-архіву «Четвертий блок». У ньому зберігатимуться екологічні плакати, зібрані за 30 років. Їх тут буде понад 10 тисяч, автори з 56 країн. Образування на благо общества і воспитання. Освіта на благо суспільства і виховання культурних і демократичних ідеалів. От, мабуть, це найголовніше. Це така історична реєстрація подій, що відбуваються в суспільстві, і, можливо, майбутні покоління вивчатимуть історію завдяки цим плакатам. Звучать нашу історію благодаря цим плакатам. Олена показує одну з українських робіт в архіві. Тут такий от знак. Тут ось такий знак радіоактивності. До цього знаку схилилася жінка в українському одязі. Тобто, звісно, найбільше постраждала Україна. Пострадала Україна. Засновник фестивалю та музею – графік і плакатист Олег Викленко. Першу міжнародну виставку він ініціював через 5 років після вибуху на Чорнобильській атомній станції. Згадує день, коли отримав повістку на ліквідацію катастрофи. 29 квітня 86-го року я пізно ввечері повернувся додому, побачив на кухні, там на столі, така повісточка з воєнкомату. Подивився, тут поряд збірний пункт, ложка, кружка, я не взяв, правда. А квиток, паспорт взяв, пішов у школу, там збірний пункт на Широнінцев тоді був. Після служби в армії Олега Викленка було приписано до хімічного полку, тож на ліквідацію потрапив у першу чергу. Каже, у таборі ліквідаторів радіація сягала 20 мілірентгенів. А на станції бувало і 60. Це, скажімо, якщо 20 мілірентгенів, це в 2000 раз вище норми. А ми жили і працювали, і, ну, нормально, спокійно. Повернувся додому через 3 місяці. Олег стверджує, музей накопичив найбільшу колекцію плакатів екологічного спрямування у світі. Дівчинка тут переглядала. Допомагала, каже, а що, нащо ви, каже, оце робите тут макулатури стільки? Одна справа, коли бачиш по телевізору людину, так? Інша справа, коли ти з нею розмовляєш і можеш торкнутися, і можеш дивитися її в очі. Музей, за задумом організаторів, стане лабораторією для вивчення історії сучасного світового плакату.